Бажаю всім здоров'я. Мене звати Іван. Мене звати Богдан. Ми пластуни. Ми привезли в Донецьку область Вифлеємський вогонь миру. В цьому році Вифлеємський вогонь назвали вогнем перемоги. Самі розумієте, для чого. Вифлеємський вогонь запалюють в місті Вифлеєм, де народився Ісус. Якраз запалюють перед Різдвом і поширюють по всьому християнському світу. Символізує він підтримку, добро, добрі дії, мир, злагоду. Тому зараз хочемо поділитися з вами цим вогнем. Нехай він світить і зігріває в ці важкі та складні, але надзвичайно важливі для України часи. Від цієї свічки ви можете потім передавати цей вогонь далі і ділитися з ним своїми побратимами. Цього року величне свято Різдва ми святкуємо не вдома. Наш підрозділ веде бойові дії на Донбасі. Цей Вифлеємський вогонь зігріває нас, наші серця. Дякуємо пластунам і всьому українському народу за підтримку Збройних сил. Це надихає нас на скорішу перемогу над нашим ворогом історичним. Слава Україні! Смерть загарбникам! Українці найсильніші в світі! Без вашої підтримки перемога не була би такою швидкою. І ще раз великий вам уклін. Без вас ми нічого не варті. Дякую щиро всім волонтерам, пластунам, народу України. Народ і ЗСУ єдині. Народ України, ви неймовірні. Слава Україні! Героям слава!